На здобуття 5 вищих освіт Євгеній Нотевський витратив 6 років. 4 з 5 дипломів з відзнакою, розповідає чоловік. Перша вища освіта, бакалаврська економіка, я вступив на бюджет, де на форму навчання. Одразу після першої освіти я зрозумів, що для того, щоб розуміти, як всі процеси в державі втілюються в життя та реалізовуються, як взагалі працює державний механізм, потрібно знати закони. І тому я одразу вступив паралельно на наступний рік, на перший рік навчання заочної форми, на спеціальність справа. І тоді вже я тягнув 2 освіти поступово. Євгеній успішно закінчив військову кафедру. Потрібно знати якісь базові речі з військової науки. Я також є молодшим лейтенантом запасу. А вже після закінчення відповідних бакалавратів я вступаю на спеціальність менеджмент, а саме менеджмент проєктів та консалтинг, та освітню програму державне управління та місцеве самоврядування. Крайню освіту чоловік отримав у сфері харчових технологій. Говорить, цьому сприяло його хобі. Я з 20-го року дуже втягнувся в спорт. На сьогоднішній день я є кандидатом у майстри спорту з пауерліфтингу. І тоді я зрозумів, що 80% від спортивних результатів залежить саме від правильного харчування. З 2017 до 2022 року Євгеній навчався і на додаткових курсах. Говорить, мав бажання розвиватися всебічно. Це було біля 300 курсів додатково. На курсах дуже різні люди потрапляються, дуже різні експерти та спікери. Від кожного потрібно брати. Я завжди, коли ось ще одна моя складова життя, це наукова робота. От більше 40 наукових праць в мене опубліковано. З кожним викладачем я хотів почерпати від нього саме його фахову оцінку, ту, якій він присвятив свою наукову діяльність. 18 вересня 2023 року став рекордсменом як наймолодший українець, який отримав найбільшу кількість дипломів про вищу освіту. Нині Євгеній продовжує навчатися. На сьогоднішній день я є аспірантом денної форми навчання, бюджетної форми навчання, другого курсу за спеціальністю менеджменту Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Це, якби не шосте, можна сказати, це продовження освітнього шляху. Я не знаю, зупиниться він чи не зупиниться. Отримані знання допомагають у волонтерській діяльності, говорить Євгеній. Чоловік є засновником та керівником волонтерського штабу «Молодь майбутнє нації», яка для допомоги військовим та переселенцям залучає велику кількість іноземних донорів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.